Жителі 7-го під'їзду будинку по проспекту Маяковського 3А у Запоріжжі без газу 6-ту добу, каже один із них Роман Пономаренко. З четверга, то неділя. З четверга минулого тижня у нас немає газу. Сьогодні понеділок. У мене двоє дітей. Живемо з бабусею, вона взагалі нервує. Ми не можемо готувати їжу. А головне, ніхто в Запоріжгазі нам конкретно не каже, коли саме підключать газ. Коли вони відключали, нас попередили. Я запитувала, коли знову підключите. Я ж хвилююся, аби лиха не сталося. Мені так ніхто нічого і не сказав точно. Це дуже незручно. Як так можна? Я не маю заборгованості, а їсти собі не можу приготувати. Хто може допомогти? У нас відключили газ. Також було оголошення, що буду укладатись договір. Я цього не стала робити. Тоді почали говорити, що у нас є боржники. Я всіх жителів із заборгованістю повідомила про це телефоном. Вони сплачували, згодом показували квитанції і нам підключали стояки. Зараз у будинку один стояк на 20 квартир залишається без газу. За цією адресою проводилися ремонтні роботи із заміни шкафного газорегуляторного пункту згідно інвестиційної програми компанії. Порядок законодавчий говорить про те, що перед пуском газу потрібно проводити контрольне опресування стояків. Це проводиться згідно правил безпеки систем газопостачання, державний документ. І якщо по стояку є падіння тиску газу, нам необхідно доступ до кожної квартири, кожного газового приладу. За цією адресою залишилося пустити один під'їзд. Саме там є падіння тиску по стояках. Тобто, коли люди нам предоставлять доступ до своїх газових приладів, ми підключимо газ. Всі інші під'їзди з газом. Схожа ситуація виникла в ОСББ «Зелений двір 7А», каже його голова Андрій Герасимов. За його словами, у другій половині липня «Запоріжгаз» незаконно відключав один зі стояків будинку. Люди були без газу 27 днів. «Запоріжжяоблгазом було озвучено три причини, чому вони відключили. Спочатку це було нібито аварійне відключення, що була якась скарга, нібито був запах газу. Потім вони сказали, що ні, запаху газу все, нібито все норм, але є якась там заглушка чи задвіжка на вулиці, яка не працює, тому її потрібно ремонтувати. Це була друга причина. Потім, коли ми поїхали в облгаз, то вже почали казати, що ви повинні підписати підписати документ з приводу розмежування мереж газозабезпечення мешканців, і якщо ви не підпишете цього документа та договір з облгазом, то ми вам нічого не будемо робити і не будемо вам давати газ людям. Обговорити ситуацію, що склалася з «Запоріжгазом», зібралися 29 серпня у міському шахово-шашковому клубі «Думка» 20 голів ОСББ та житлово-будівельних кооперативів. За словами однієї з них, Ірини Мішиної, вимоги щодо підписання договорів незаконні. Якщо жителі не вирішили про укладання договору на технічне обслуговування суто газових мереж внутрішньобудинкових, як голова може особисто це вирішити? Він не має права навіть в одній особі без рішення правління та зібрання підписувати такі документи. Це все чітко у законі сказано. Коли це починаєш казати у «Запоріжгазі», то з нас просто сміються та говорять, ми вам не підключимо стояк і так далі. Це шантаж. Тим більше, що зараз набув чинності закон 1060/9. Тобто можна сміливо виставляти людям суму за ремонт та його виконувати. Брати одного власника, підписувати договір. Так само можна робити і у будинках, які обслуговуються керуючими компаніями. За словами прес-секретарки «Запоріжгазу» Наталії Гринь, обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж згідно з державним законодавством є ринковою послугою. «Запоріжгаз» обслуговує газові мережі за тарифи за доставку газу виключно до входу в будинок, як, звісно, і інша компанія, яка надає комунальні послуги. Управляючі компанії або ОСББ повинні заключити договір з будь-якою організацією, яка має державні дозволи на виконання таких робіт. Договір на обслуговування саме внутрішньобудинкової газової мережі заключається УК з кожним домом та ОСББ
безпосередньо, тому що з кожною квартирою неможливо заключити договір. А ті труби, які знаходяться вже у квартирі, це мешканці можуть також заключати договір вже безпосередньо, власник квартири може це зробити, але не внутрішньобудинкової газової мережі, яка знаходиться у під'їзді та проходить по фасаду будинку. На сьогодні, відповідно до чинного законодавства, а саме законів України, ніхто не має права вимагати від ОСББ укладання договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це є право співвласників лише на загальних зборах уповноважити ОСББ. Якщо співвласники так не вирішили, вимагати цього від ОСББ ніхто не має права. В такому випадку вступає в дію стаття 19 закону про житлово-комунальні послуги, і автоматично власники, співвласники багатоквартирного будинку вважаються приєднаними до індивідуальних договорів на технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Тим паче не мають права вимагати підписання актів розмежування від ОСББ, тому що стаття 1 закону про житлово-комунальні послуги чітко визначає межу розмежування внутрішньобудинкових систем і систем оператора. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.